читати вірш Надії Красоткіни, а що кому, ніхто того не знає. Народжуємось певний день і час. Ніхто не змінить дату, бо не знає, а що чекає у житті на нас. Ніхто не передбачить, не вгадає. То доля у людини є чи ні? Чи кожен долю творить, як уміє? Прожито вік, та не збагнуть мені. І хто ту долю на землі ці сіє? Пойдеш, неначе по одних стежках, і правильні, розумні робиш кроки. Але життя в одних – суцільний жах, а в інших – щастя радісне, високе. Одним – удача стелиться до ніг, а іншим – що не крок біда та горе. Хтось молодим зробить кар'єру встиг, а перед іншими – проблем як море. І все в житті на тебе має вплив, і слово, і думка, зустрічі, і втрати. І як би чесно і правильно не жив, а доленьку свою не обскакати. Що має бути, те саме спішить, іде невчасно і незрозуміло. Не можемо ми долю задобрить, хоч як би не старалися уміло. Не те сказав, чи не туди ступив, і шкереберт летять твої всі плани. Не те співав, чи не того любив, і вже штормлять життєві океани. А так, добра і радості хотів, і все старався правильно робити, все передбачити в житті спішив, та не вдалося, як хотів прожити. Тож доля є у кожного із нас. Хоч і звучить це так ненауково, усе приходить в визначений час. На людський погляд зовсім випадково. Та випадковостей нема якраз. Усе сплановано, і зустрічі, і розлуки. Усе приходить в визначений час. Хоч що роби, як не заламуй руки. Тож доля є, але своя у всіх, і двох подібних у житті немає. Тож одночасно в світі сльози й сміх, а що кому, ніхто того не знає.